Если пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Продовжуємо збір коштів на 2 безпілотних літательних апарати Shark. І справи йдуть, я вважаю, що дуже гарно. Ви дуже активні. Дякую всім, хто задонатив. Особливо Георгію Болкіну, Михаїлу Ранішу, Джонкі Аксель, Роланду з міста австрійського Лінц. А вже ж Віра Ванкова дуже активна. Дуже дякую. Вони всі задонатили на PayPal. І багато. На PayPal вже майже $2150. Це дуже гарний показник. А ті, хто донатить на Монобанку, QR-код ви бачите в уголочку, вже $500,000 гривень. Так що справи йдуть, я гадаю, що добре. Всім огромна подяка за вашу активність. Ми обов'язково переможемо. Сьогодні ще розпаковочка. Дивимось. Ось, я достаю, мені прийшла отака коробочка. Ця коробочка допоможе ще краще виконувати польоти і допоможе нашому каналу, тому що буде значно якісніший звук. Дивимось, тут зараз відкриваємо, дивимось, що це. Ось така коробочка. Тут запакована, гарно так запакована. Так, коробочку ми відкладаємо, дивимося, що тут. Виймаємо такий кейсик. Написано Boss. А це значить гарний звук. Чи гарний девайс. Відкриваємо. І дивимося, що тут. Тут у нас такий кейбл маленький. Будемо дивитися для чого. Далі. Запаковані авіаційні наушники. Вони дуже гарні. Тому що тут є спеціальний активний шумоподавлювач. Ось він такий. Тобто вони і так добре виглядають, а з цим девайсом звук буде таким якіснішим, і той шум, який стоїть у нас в літаку, я чути не буду. Ось такий новий девайсик. І ще хочу на декілька питань відповісти, буду тут з екрану їх читати і коротенько відповім тих, хто задав питання до різноманітних моїх відео. Ось питання від Рома 3 Сокирки. Карту перевірок не зачитували. Я не повне відео викладаю, і інколи я вирізаю цей момент, тому не завжди карта зачитується. Але це обов'язково на 100%. Там ще мене питають про ремені безпеки у пілота. Так вийшло, що поясний ремень був пристебнутий, а плечові ремні були відсутні. Інколи, це дуже інколи, але це буває, так вийшло. Далі. Ольга запитує. Запитує до того відео, це було десь 3 роки тому, кругосвітня подорож, і я там виклав карту. І вона запитує, на тій карті нічого не видно, тому що відео закривається. Тому я ось її показую зараз. І там видно, що дійсно це була кругосвітня подорож і дуже швидко. І там написано, скільки ми літали і скільки кілометрів ми пройшли. Цікаве відео. Шукайте його і дивіться це відео. Nuclear Casserole питає, чи є десь той наш автоматизований голос, який ви чуєте системи небезпечного зближення з землею, який говорить, наприклад, мінімум,
чи там глісада, десь в відкритому доступі. На жаль, я таких відкритих джерел не знаю, тому не можу нічого сказати. Далі. Косарок Ван питає, а скільки буде коштувати мрія номер 2? Я ж в попередніх відео говорив, що мрія номер 2 вже готова на 70%. Це залізо, це дуже-дуже важливо, це дуже дорога складова літака. Залишилося 30%, це все системи, як я говорив. Це система керування, паливна, гідравлічна, електрична, система кондиціювання і, а вже ж, новітніший навігаційний комплекс. Це все коштує, по даним нашого державного підприємства, десь 500 мільйонів доларів. Ну, це коли ми будемо співпрацювати зі всім світом і нам допоможуть розробити ці нові системи світові виробники, авіавиробники. Так, тому орієнтуємося десь на 500 мільйонів. Ну, це, а вже ж, без корупції, без викрадання грошей. І за це треба боротися. Далі. Роланд з Лінца питає, чи я планую відвідати у грудні Київ і приїхати на мрію, щоб показати, в якому вона стані. Я планував у грудні бути в Києві, але так багато роботи зараз. Працюють всі 5 літаків. Ми перевозимо вантажі по всьому світу. І всі пілоти, майже всі пілоти задіяні, тому я залишаюсь і у грудні тут, в Лейпцигу. Але коли буду в Києві, обов'язково відвідаю Гостомель і розкажу, як почуває себе перша мрія. Віктор Ходсон. Що трапилось з нашим літаком, який теж був, Ансу-24-100 Руслан, який теж був у Гостомелі? Ну, літак цей дуже-дуже пошкоджений, але є плани, як його відновляти. На жаль, поки йде війна, не можемо в повному обсязі почати це робити. Але я впевнений, літак буде встановлений, як і побудована нова мрія. Так, і ще. Ну, і це все. Це коротенька відповіді на всі питання. А зараз політаємо. Польот цікавий, такий коротенький. Я покажу частинку, зльот і захід на посадку. Це між двома аеропортами в Африці. Весь політ десь 15 чи 20 хвилин. Цікаве одне. Це Африка, Бог знає де. У нас коротенький політ. А ми зустрілись з нашим літаком на 4-му розвороті, який прилетів з Європи. Отак от незвичайно, коли два літаки нашої компанії зустрічаються в повітрі і дуже-дуже близько. Нас навіть відвернули, щоб ми безпечну дистанцію набули при посадці. Пілотує Олександр. Дивимось. Ось так виглядає цей політ на сервісі Flightradar 24. Ми бачимо, з лівого боку ми летимо, а з правого боку йде до фінального розвороту наші колеги. Зараз нас відвернуть на курс 180 градусів і розводять з нашим бортом. Колеги зараз розвернулися на посадковий курс і почали зниження для посадки. А зараз ми удвох вже на посадочному курсі і йдемо до посадкової смуги. Ось наші колеги приземлилися і побіжали по полосі. А за ними взлітає Mauritania Airlines. Тобто між нами таке ще був взльот. А ось ми зараз через декілька секунд приземлимось і спокійнесенько поїдемо на парковку. Зараз звільняємо злітно-посадкову смугу, їдемо на парковку і паркуємось поряд з нашими колегами.
Часы пустил, фары включил большой. Поехали. 0. Поехали. Пошли. Режим 96. устанавливаем. Режим растет. Режим номинал 96. Норма. Растет скорость. Стабильное ускорение, соответственно. Супер. Ёп, Здесь тебе, 40 блядь. рубеж. Нормально. Подъем. Подняли. Безопасно. Шасси выберем. 10 метров скорости. Колеса убираются. Убираются шасси. Фары выключить, мало стать. Фары убрал рулежный. Шасси убраны, створки закрыты. Кран нейтрально. Ready contact, flying from 5863 tower at one time, 3003, contact just tower 18.8, lifting. 118.8, secure, right? Turn off 8067. Работаем, продолжаем на первой. На первой. Second tower, break morning, Martinia 146 times, number 2, request to push and start to destination, flight level 370. Request 5 knots. Закрылки. Закрылки 15. SIV 104. Just Antonov 5863. Antonov 5863 tower, good morning, go ahead. Antonov 5863, good morning. Airborne. Climbing flight level 090 with runway heading. Antonov 5863 tower, copy the report reaching Dipal. Дипал. Report reaching Depal. Antonov 5863. Так, нам на Депал? Да, Депал. давай. 600 высота перехода. Сколько до Дипала сейчас? Депала сейчас Прямо идем. Пошли прямо. 26 миль. Карту читаем после взлета. Закрылки 15 убраны, закрылки 2 убираем. убираем. Фары. Выключено, убрано. Выключатель, ага. Прямо Закрылка, прикрылки. Убрано. СКВ. 2. 2, сейчас, секундочку. Мы же после взлета считаем. Да, да. А, СКВ включена, перепады в двух кабинах. хорошо, фары выключил. Закрылки 2 убраны. Закрылки 0. Иди на Гатра. Какие дом? Иди, чуть вправо. Ты что, не будете передать? Сейчас, 24 мили, секундочку. Туда ожидаем. Секундочку. Убираем закрылки 0. Закрылки 0 убирают. Лица проводчик. Antonov 5863. Good morning, 5 Alpha Delta Bravo 5863. Due to your colleague 5879er, turn right heading 180. Lieutenant 190 Alpha Delta 5863. 180. 180. 180. Право, курс 180. Уже в разворот. Разворачиваемся. Коллеги. Надо ж так было взлететь и сразу встретиться. Я не коллеги пошли там. Нормально, нормально. United 188, contact to Dakar 1295. Nice flight. Языка. Alpha Delta Bravo 5863, proceed to Depal now. Proceed direct to Depot. Antonov 5863. Correct, you're clear for approach and descend 3000 feet, QNH 1011. Send 3000 QNH 1011. Antonov 5863. Снижаемся. 3000. Разворот. 5869, localize established runway 01.
Александр. 5879, contact tower 188, safe landing. 188 tower, secure, coming in day. Time to you. Фи 751. Хорошо, 751. Решение ставим 75 метров. Еще влево. Ага. Закрылки 2 опускаю. Опускается 2. Синхронно опускаем. Мало 2 метра. Отлично. Вижу береговую черту. Или боковое 18 миль под уровнем. 2 выпущен, да. Подтверждаем. Дальше гасимся. 15 миль далее. Закрылки 15. 2 чуть-чуть. Скорость поменьше. Да нормально, 8. 8 градусов вижу. Закрылки 15 спускаются. Конечно, 16 миль. Луч на руках. Ну, имею в виду. Пока... Ну, смотри. Хорошо. 15 мощная. 6. Рано. 15 миль все. Нормально. Рано. Чего мой лишний керосин нам в жизни? Зачем? Calling the car, stand by, call you back in a minute. Скажи, establish 01. Прием. Антон 5863, establish runway 01. 5 миль. Alpha Delta Bravo 5863, contact tower 118.8, safe landing. 118, decimal 8, secure. Alpha Delta Bravo 5863. На первую станцию? Шасси опускается. Сейчас подожди, шасси. Sky 051 tower, copy, the pushback and start up runway 01, report ready for taxi. Push start approved, runway 01, report ready for taxi, Sky 051. Все общие створки Кран закрыты. нейтрально. Смотрю. Антонов 5863, locally established Норма. 01. 5879, landing time 17, Карта выполнена. call you back, we stand. Продолжаем заход. Наших на полосе вижу. Заканчиваем карту. Закрылки, предкрылки. 30. Подтвердил. Шарвера. Рукоятка реверс. Вертикально. Крючок интерцептора. 0 ПТИ подтверждаю. Перепуск воздуха. Включен. Перепуск воздуха. Включен. Фары. Выпущен почти рулежный. Карта выполнена. Brittany 146 Tower, are you ready for an immediate takeoff? Charlie, Charlie, Brittany 146. 146 runway 01, clear for takeoff. Не торопись докладывать. Начнет разбег. Ага. Он, по-моему, сказал 3 мили. Сейчас 6,5. Хорошо. Мавритания будет взлетать. Они торопятся. Ну, пока на предварительном. Et my Golf la tour transmettez. Michael Golf, je demande direct avis pour cause pétrole. Вроде порулил. Et je vous rappelle. Michael Golf. 5879 are now buddy. Wait for us. All the marshal, please. Copy, the call you back for the marshal. Это Юра. 5879, marshal inside. Take your mind, sorry. Copy, continue with the marshal, bye. Have a good day. Подходит 3 мили. Подожди, он скажет. Скажет на разбег. Он сказал доложить 3 мили. Не надо. Сейчас. На свете. Самолета... Alpha Delta Bravo 5863 Tower, runway Высота 01, 300. to land. Стабилизирован. Пары большие. Рано. Нормально, разрешили посадку. Хорошо, фары большой включил.
Решение. Они видали сегодня полеты по понке. 150, 260. Пары большой, включены. Ты еще на 300 метров сказал, я включил их. Что за люди? Я держу руды. Я держу. Пилотирую. Возьми 110. штурвал руками. Метров оценка. 100. Справа же. 90. Решение. Садимся. Минимум, минимум. 70. 60. Полсотни. 45. 40. 35. ПМГ. 30. 35. 20. 18. 15. 12. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Полметра. Еще чуть-чуть. Еще. Вот, Скорость молодец. 230. 0. Реверс. Интерцептор выпущены. Реверс включил. 3 на реверсе. 4 на реверсе. Все нормально. 190. 180. Максимальный реверс норма. 160. Выключаем реверс. 150. Уменьшаю реверс. 140. Реверс 130. 0. 120 километров. Готовы сейчас 110. выдать по Чарли 3. 100. Captain 5863, 90. radio kit by Charlie. 80. 5863 on ground at 21, packet Charlie 3, Alpha 1, November 25. Okay, Charlie 3, Alpha 1, 25, on tunnel 5863. Левее их. Наших. Decathlon Sky 051, request taxi. И ждем, когда подъедет маршал. Ну, 25-е? Да, немного нос влево и 051 Tower, Squawk 1. Так это 24-е. 1035, report влево 25-е дальше. Дальше. Ждем. Понятно, бо у нас не було, я не знаю, може Еще, сейчас найдем. Меньше выворот, меньше. И да, теперь потихонечку. Хвостик занесли. My Golf Latour, indicate votre position. Mike Golf, je suis 5 minutes de Sally. Copié, rappelez contact établi avec Sally. Je rappelle des contacts établis avec Sally. Приїхали. Самолет на тормозах, экипаж выключаем по Включаю. двигателям. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!